урочистощах, які відправляє... Підбадьорити Україну і українців прибула делегація польських архієпископів. Це візит підтримки та солідарності з українським народом, який веде оборонну війну проти російських загарбників. До складу делегації увійшли голова польського єпископату архієпископ Станіслав Гондецький, примас Польщі архієпископ Войцех Поляк та архієпископ Люблінський Станіслав Будзік. 18 травня в курії Львівської архієпархії ієрархи зустрілися із католицькими журналістами. Представники комісії єпископату Польщі висловили сподівання, що цей драматичний для України час буде початком нової ери у відносинах теж між Україною та Польщею, а також відкриє можливості до зміцнення екуменічних відносин. Тривалий в часі нашої візити. Так, для нас очевидна потреба підставити плече і підтримати сусідню країну, знаючи, як це вплине на майбутнє наших країн і церкви. Україна завжди була найближчим сусідом Польщі, і сьогодні Україна викликає подив та повагу всієї Європи, і є бажання допомогти вам у цьому протистоянні, сказав архієпископ Гондецький. Ми також плануємо зустрітися із лідерами церкви та відвідати ту частину України, яка найбільше постраждала внаслідок війни, і куди можна зараз приїхати. Особисто для мене велике значення має можливість приїхати в Україну сьогодні і бути тут сьогодні з вами, зазначив примас Польщі архієпископ Войцех Поляк. Архієпископ Станіслав Будзік є головою Люблінської архідіецезії, яка тісно пов'язана з Україною вже впродовж багатьох років. Тривалий час українські священники навчалися і формувалися саме в Люблінській духовній семінарії, а сам митрополит часто відвідував нашу країну. Хтось назвав присутність першим обличчям любові, і це означає, що є питання, у яких абсолютно необхідно бути присутнім. Увесь світ солідарний з Україною, і ми, зокрема, також. Бо ще одне ім'я любові – це солідарність. Людські серця у Польщі відкрилися, особливо для біженців. Ми самі не очікували, що знаменита польська гостинність проявиться власне таким чином. І сподіваємося, що вона триватиме стільки, скільки буде потрібно. Під час свого візиту делегація польських архієпископів, представників комісії єпископату Польщі відвідують не лише Львів. Подальший маршрут очільників католицької церкви Польщі пролягає через Київ, Ірпень та Бучу.